Це є в нас двохконтурний газовий котел. Тут ми маємо можливість регулювати температуру як гарячого водопостачання, так і системи опалення. Пан Віктор Ужгородець пригадує 2006 рік. Саме тоді придбав ось цей котел. Тож уже більше 15 років у нього у квартирі, як і у всіх інших квартирах Ужгорода, автономне опалення. Чоловік сам вирішує, коли починати грітися, а коли економити. Маємо можливість включити опалення тоді, коли нам зручно. Котел у нас зараз включений, гаряча вода без проблем. Ну, а власне, зима може видатися непростою. І не тільки для України, а й цілої Європи. Про можливу нестачу газу, необхідність економити енергоресурси, говорять різні експерти. Росія спробує не просто максимально обмежити, а таки повністю припинити у найбільш гострий момент постачання газу в Європу. Саме до цього тепер треба готуватись, саме це тепер провокується. Бо кожна поступка в таких умовах сприймається російським керівництвом як стимул для подальшого сильнішого тиску. Для підготовки країни до опалювального сезону створено спеціальний штаб. У містах з централізованим опаленням планують знизити температурний мінімум для житлових приміщень з 18-20 градусів до 16. Та й у автономному Ужгороді містяни теж готуються до опалювального сезону. Прийдеться подумати над тим, щоб придбати хоча б електричний чи камін, чи колорифер, чи якусь річ хоча б для такого підігріву хоча б локально, щоб, як кажуть, не замерзнути взимку. Виходу у нас немає. У нас або газ, або електрика. На жаль, встановити буржуйку нам не дозволять. Та експерти б'ють на сполох, бо українці взимку можуть зіштовхнутися з дефіцитом електроенергії. Про це заявив представник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік. Але це далеко не жарти. У темноті без електропостачання, а відповідно без води та тепла. Олена та Дмитро зі Слов'янська добре знають, що таке сидіти без світла. У рідному місті бойові дії почалися з перших днів вторгнення Росії. Ми в погребі облаштували собі, ми спали майже в погребі. Это почти місяць злився, тому що страшно було. Тільки тривоги, і ми біжали одразу в погреб. Да, ми сиділи, а потім вже настав уже кінець терпіння, ми виїхали. Та дай Бог, щоб у вас тут нічого не було такого, то що там. Ну що світло? Ну свічки, ну чим ти запасився? Генератор бензина не було. Так що, тяжело. Нині подружжя в Ужгороді і щиро вірить, що такого більше не повториться. Були без світла, були без газу, були без всього. Так що ми знаємо, що це таке. Головне, щоб вигнали цих всіх сволочей туди, і все. Це буде прекрасно для всього міста і для всієї країни. Але Росія вже показала, що не зупиниться ні перед чим. Минулого тижня окупанти обстріляли об'єкти енергетичної інфраструктури. На Сумщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині, Полтавщині тисячі українців залишилися без електроенергії. Бути впевненому, що ворог не продовжить атаку об'єктів критичної інфраструктури, не можна. Тож зробити мінімальні запаси на випадок відсутності газу та електроенергії можна. Я раджу, по-перше, запастися цими ліхтариками, потім свічки, сірники, на всякий випадок, що може бути різні ситуації. Ну, є такі пристрої, як сонячні батареї, маленькі сонячні, які можуть заряджати смартфон. Фахівці радять придбати сірники, свічки, ліхтарі, які тримають заряд щонайменше 12 годин. Наразі дефіциту цих товарів немає. Свічки можна придбати ціною від 10 гривень, ліхтарики від 100 до 1000 гривень. Та виявляється, закарпатці запасаються не на жарт. Дефіцит спостерігають продавці у відділі, де торгують генераторами. Генератори – дефіцит, також ці акумулятори – теж дефіцит. Все приїжджає, буквально розбирають, прям ще не встигли розгрузити, прийняти товар. Є дизельні, є бензинові. І вони можуть забезпечити електрикою помешкання на 200 квадратних метрів. Вартують же генератори близько 50 тисяч гривень. Допомогти зможуть у разі відсутності електрики і ось такі прилади під назвою «Система для збереження енергії». У вас є акумулятор, да? Ви його підключаєте до акумулятора і в розетку.
коли світло є, воно заряджає акумулятор. Коли світло пропадає, воно із акумулятора бере заряд і дає вам напругу в мережу. Все залежить від потужності. Вони бувають дорожчі. Це, наприклад, може видати 1400 Вт, це півтора кВт практично. І цим ви можете собі підключити телевізор, світло, там деякі прибори, там, які потрібні. Каміни нині теж у дефіциті, і ціни зросли. Коштують від 2000 гривень. Що кажуть ужгородці, чи зробили запаси на темну зиму? Психологічно готова, матеріально наполовину. Попереду вирішення проблеми. Обов'язково буду сама вирішувати її. Купили якісь свічки, сірники? Воно в мене є спочатку. Це є спочатку війни. Нам генератори це много, не по карману. А то, що ми на рівні сім'ї, свічки готові, фонарики з батареями готові. Пані Тетяна – голова одного із ОСББ в Ужгороді. Жінка каже, підготувалися на славу. Закупили воду, їжу, свічки, а ще придбали ось такий прилад. І вирішили на правлінні придбати ось такий прилад. Дуже зручний, мініатюрний. Можна легко його і сховати, якщо не треба, і легкий в користуванні, і легко нести. І там є дуже просто включається, як і газова плита вдома. Сподіваємося все-таки, що нам це не пригодиться, але на всякий випадок. Ми забезпечили себе і електроплиткою, і мультиваркою, і кофеваркою. Все ж таки містяни вірять, що темного сценарію не буде, але, як то кажуть, береженого і Бог береже.